Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про свято Колодія, як його відзначатимуть у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувач організаційно-масового відділу комунального закладу позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості «Крок» Дніпровської міськради Ярослав Саломатін. Добрий день. Та завідувачка організаційно-масового відділу комунального закладу позашкільної освіти дитячо-молодіжного центру «Літер» Дніпровської міськради Кристина Шмиголь. Вітаю вас. Добрий день. Без масляної і блінів, як то скажемо, український Колодій відзначатимемо цьогоріч за всіма українськими традиціями. От саме свято Колодія, що це за день, яку він має історію, які традиції? Давайте про це поговоримо. Ну, щодо цього, що це взагалі таке? Це стародавнє українське свято, яке символізує усе живе, взагалі життя та природу. Це загалом традиційне свято, на якому завжди прикріпляли, мабуть, ви чули про колодки, коли прикріпляли до хлопців. Так, Христина? Так, звичайно. Що нам далі робили? Прикріпляли колодки, і вони таким чином хотіли... Дерев'яні. Так, вони таким чином хотіли, як то скажуть, сказати, ну, ти давай вже, мабуть, треба ж якось... Кроки робити. Собі шукати, так. І то з таким чином вони заставляли, мабуть, це буде так правильно казати, чоловіків, щоб вони вже якось шукали собі дівчат. Так, тому саме Колодія називається це свято. Які ще є традиції святкування цього дня? Ну, звичайно, це не млинці, у нас вареники, вареники з сиром, це перед великим постом, це неділя, знаєте, така, мабуть, треба наїстись, нагулятись, щоб потім вже був великий піст. Так, вдосталь, досита. Ну і ще Колодія пов'язують також з настанням весни, бо сонечко, так, круглі форми там спостерігаються в народних традиціях. От коли саме починається Колодій, скільки він триває і що палять на нього? Щодо паління, це в нас буде крокове колесо. Наші майстри центру «Крок» зробили це крокове колесо, до якого будуть кріпитися стрічки різних кольорів. На цих стрічках можна писати свої побажання, страхи, або будь-що можна писати, прикріплювати до цього крокового колеса, та його будуть палити. Так. Під хоровод. Так, буде хоровод, який називається «Крокове колесо», і він з собою підводить під спалювання безпосередньо крокового колеса. Чому, на вашу думку, саме колесо прийнято палити в цей день? От кругла форма, чи знаєте ви? Ну, мені здається, кругла форма, тому що це сонце. Сонце так. Це життя. І завдяки сонцю ми взагалі живемо. Якщо буде у нас темно, ми не будемо нічого бачити. А так, це страдальний український символ. Дійсно, яке закликає, так, сонечко, mm-hmm. вже прийди на нашу землю, на поля на наші квітучі, так. На вашу думку, за вашими спостереженнями, чи дотримуються нині українці народних традицій під час святкування? Якщо так, то яких саме? Ну, ми їм показуємо ці традиції, і ми їм розказуємо, які були в нас традиції, які в нас традиції перероджуються зараз. Ну, тобто, ну, деякі люди не знають ці традиції, і наша ціль – показати їм, розказати, і щоб подалі вони якось ближче вже своє українське та відстоювали. Чому ви вирішили саме на свято Колодія влаштувати такий масовий захід? Тому що, насамперед, мета та ціль цього заходу – це відволікти людей від війни та долучити мешканців нашого міста до української ідентичності, до народних звичаїв. Наприклад, один із звичаїв – це буде хусткування. До речі, зараз не дуже багато жінок ходять у хустках, так. І тому буде «Хата просто неба». Ви, коли прийдете, ви подивитеся, що це таке, це дуже цікаво, як це виглядає. І в цій «Хаті просто неба» буде майстриня, яка буде демонструвати цей обряд, цей звичай. Тому приходьте. Так. Дійсно, про нашу культуру, наші традиції не варто забувати. Ми, навпаки, акцентуємо увагу на нашій ідентичності, на нашому народі, всьому українському. Тож, розкажіть, будь ласка, детально всю програму цього дня, цього свята, о котрій, де, що стартує, наскільки триватиме програма, які локації, що буде представлено?
Ну, у нас це буде у цю суботу, 16 числа, початок о 13:00. Це буде парк Шевченко, колони, біля колон. Десь приблизно захід буде проходити, ну, 1.5-2 години. На цьому заході ми будемо готувати безпосередньо вареники, роздавати їх людям, щоб вони частували, як то кажуть, останні дні перед постом. У нас будуть різноманітні конкурси, дуже цікаві наші українські конкурси, наші обрядові конкурси, за які всі бажаючі будуть отримувати подарунки. Подарунки будуть як і солодкі, так і такі цікаві. Ну, тобто ми хочемо подякувати нашим спонсорам, які нам допомогли безпосередньо з варениками. Це у нас Ласунка, Еліка, Злагода. Це ось ті фірми, які нам допомогли влаштувати смачний колодій. Дійсно, не тільки можна буде покуштувати так безкоштовно на заході дніпрянам, гостям міста, але й якісь призи виграти за конкурси. От як ви підходили до організації цього заходу? Що, скільки тривала ваша підготовка? З чого почали? Кого задіяли? До кого підключали? Підготовка щодо локацій. І, напевно, що то фотозон, це до мене питання, так, тому що це ласка. Наш заклад. Дивіться, розпочинали ми у січні місяці, тому що у нас дуже об'ємні і великі фігури. І наші тільки майстри... почався рік і одразу почали підготовку до колодія. Так. Наші майстри це виготовлювали. Це по 2-2.5 метри фігури. Навіть там є і 3, і більше, ніж 3. Ну, дуже тяжкий процес, тому треба було розпочати з початку року. Це і наразі сьогодні тільки закінчується остання фотозона. Так, ну ми все встигнемо, все буде, завтра все буде презентовано. А скільки всього там фотозон? Усього 5. Так. Декілька я вам скажу, а декілька це буде сюрприз для, ну, для наших мешканців міста. Так, відвідувачів. Це крокове колесо, про нього вже всі знають. І це хата просто неба, я вже про неї казав. Так. Все останнє це сюрприз. Ще так. Що в підготовці у вас було, що залучали, долучались, кого? Ще у нас буде цікавий конкурс, це на найкращу хустку. Це, ну, буде такий, був такий сюрприз, але ми його відкриваємо, щоб всі люди знали, що треба приходити у хустці. Будуть у нас такі таємні слідкувачі, котрі будуть ходити, дивитись. І найкраща хустка цього заходу отримає подарунок. Ось так. Дякую. А хто ж в організації от саме допомагав? Це ви удвох, можливо, ще якісь виступи, артисти там будуть, масовики, затійники, танці, пісні? Ну, щодо артистів, це наш гурток, нашого дитячого центру «Крок», це асорті, це хореографічний гурток, це народний зразковий колектив, це взагалі зірочки, які сяють та палають, про них знають усі. Вони будуть виступати, вони відкривачі цього заходу під обрядову пісню «Крокове колесо». Під обрядову пісню «Колодій». А, «Колодій». Так. А вони дуже схожі. Дійсно. Так. Ще будуть два виступи від центру «Лідер». Це у нас зразковий хореографічний колектив «Радуга» і «Фієрія». Вони також будуть виступати, у нас діточки будуть танцювати. Танцювати, і танці, і співи, все буде по-народному, все буде по-українському. Ваші особисто, як організатори, очікування від цього дійства, від цього свята? Ми хочемо, щоб наші мешканці, не тільки мешканці нашого міста, приєдналися до українських традицій і більш цікавилися цим напрямом. Тому що, ну, дуже мало хто знає взагалі, що таке колодій. Всі звикли до масляної, а де колодія ніхто не знає. Ну, взагалі. Так. Тому дуже-дуже маленький процент, відсоток. Ми хочемо насамперед подарувати людям, як то кажуть, ну, мабуть, якийсь настрій, тому що на сьогодні це, ну, дуже важливо, я вважаю, для людей, тому що їм треба відволікатись. Нам всім треба відволікатись, хоч якось, тому що ми знаємо, війна продовжується, всі донатимо, всі допомагаємо нашим військовим, але людям треба відволікатись. І дійсно повертати наші традиції. От особисто ви, можливо ж, у вас є бабусі, дідусі, от що вони вам розповідали про це свято, можливо, про народні якісь прикмети цього дня, або як тоді святкували, що робили всі дні?
Ну, мені бабусь розповідала про колодки і про ворожіння. О, тобто так. Ще й ворожили, так, так, на цей день? Так, але на той час, вона також здивувалася, що це називається колоді, тому що казала, що масляна. Взагалі, у неї коріння Західної України, і навіть там це називали масляною. Тому так. Це масштаб, як оці болота пройшли аж навіть туди. Ось, тому ми повертаємо все на свій лад. Пані Кристино, з вашої родини які розповіді? Ну, мені в основному це таке було за колодки, тому що казали, що колодки давали, треба ще було хлопцям давати відкуп. Це та дівчина, яка прив'язала колодку, то йому ще треба було відкупитися від тої дівчини, щоб вона зняла ту колодку та й не казала, що в мене нема нікого. Ну, тобто це більш такі за колодки, за це мені розказувала моя бабуся. І ще у жінок на ті часи наші українські мав бути макіяж, там вони морквою натирали вуста собі, щоки робили буряком. І жінки, які мали вже одруження були, в ці дні мали відпочивати, нічого, повністю вільні були від роботи. От як ви правильно сказали, гадали, так, вони шукали свого суженого, так, свого чоловіка. От на це свято ваше дійство, яке ви організовуєте, хто та як може завітати потрапити? На нього. Ну, по-перше, ми сьогодні, і не тільки сьогодні, це демонструємо в соціальних мережах, тобто є афіші, є реклами. Також ми, наприклад, сьогодні прийшли до вас на прес-центр, ми запрошуємо усіх мешканців, і не тільки мешканців нашого міста. Це, і взагалі, нас побачать та почують. Коли буде крокове колесо 3 метри стояти біля колон, то, мені здається, люди будуть підходити і дивитися, що це воно таке. З безпекою, чи все буде добре? Воно ж палатиме це колесо, так? Це вогонь, це можливі ще повітряні тривоги. От як щодо безпеки на цьому масовому заході? Коли лунає повітряна тривога, ми все зупиняємо, ми кажемо людям, що вони можуть пройти в найближче укриття, вони є поряд. Стосовно крокового колеса, воно догорає по максимуму, і у нас є група ДСНС, яка вже готує рукав, вже на поготові, як і минулого року. Тобто у нас з безпекою ми все продумуємо заздалегідь, ну, тому що це дуже важливо. Скільки очікуєте людей, які завітають на цей захід? Ну, у нас вареників, ну, так приблизно 1005 штук. Ого. Тобто, ну, і ми хочемо їх всі роздати. Це я не кажу вже про інші так. Смаколики, такі, як там сирочки, ну, тобто тако. Ну, але я вважаю, що ми, ну, нас люблять це свято, приходять дуже багато людей. Я думаю, що ми роздамо всі вареники. Так, дійсно, чекаємо із нетерпінням. В минулі роки чи проводили це свято, це дійсно, можливо, якісь інші народні свята? Це більш питання, мабуть, до Кристини, тому так. Що я лише півроку працюю. Пані не Кристину. Перший рік ми вже проводимо безпосередньо з кроком, ми проводимо вже другий рік поспіль. До цього ж було це більш таке, був колодій, але все одно притягували к масниці. Вона так буде не масляна, а масниця. Тобто, але вже другий рік поспіль ми безпосередньо проводимо колодій, свято колодія. І дійсно гарно, що саме повномасштабне вторгнення, війна не стали на заваді оці традиції навпаки. З року в рік, так, воно навпаки загострилося. От як минулий рік приходило багато людей, що який відгук від них мали, що говорили, чим цікавились найбільше? Було дуже багато людей. Я ж кажу, їм ще дуже подобається людям, коли це вариться, коли це все готується на їх очах, це все гаряченьке подається, прям як то кажуть, з пилу, з жару. І дуже багато людей було. Було, мабуть, ну, десь 1003 людей так прийшло до нас на ось свято. Так, ось таке масове дійсно. Я знаю, що в минулому році замість крокового колесу палили марено. Але це все ж таки марена, це було вже більш к масниці. Але ця марена виготовлялась до повномасштабного вторгнення, тому що вона була більше 3 метрів. Ми хотіли встановлювати рекорд на саму велику цю марену, але зробилось так, що ті погані люди прийшли тому до нас. Тому цьогоріч дійсно ми вносимо всі корективи в святкування наших традицій і відзначення їх. Ще раз, будь ласка, розкажіть про програму дійства, що у котрій, де і як буде відбуватися, щоб люди знали, не забули і прийшли, завітали.
Ну, розпочинаємо ми о 13-й годині. Буде звук трьох півнів. Тобто, коли проспівали три півня, ми розпочинаємо. Це також українська традиція. Розпочинається все з танцю наших асортішок. Потім Христина у ролі ведучої, у ролі української жінки в наряді. Будь ласка, Христина. Запрошуємо всіх. Ми таким чином ми будемо говорити, і тоді вже люди будуть розуміти, що треба йти до нас. Так. Це все буде проходити в парку Шевченка о 13:00 16 березня. Так. Так, що ще буде в нашій програмі? Це будуть фотозони, це будуть цікаві локації, це будуть конкурси, це будуть флешмоби, до речі. Крокове колесо, це флешмоб? Це флешмоб, це флешмоб. Так. Буде картопля, буде Катерина і Василь, дуже цікавий танок. Мало хто його бачив. Це стародавній танок, це стародавні такі обрядові танці, вони дуже цікаві. Там наші хореографи будуть показувати рухи, тобто вони будуть брати людей, вони будуть показувати рухи. Рухи не настільки важкі, але ось, ну, це дуже цікаво, це треба побачити. Можна буде ще навчитись танцювати, так, звичайно, саме народним танцям. Так. Саме народним, так. І обрядовим танцям. Так. Буде хусткування, буде ворожіння, будуть колодки, будуть хлопці тікати. Дівчата прив'язувати так. Хлопцям в колодки обов'язково. Так. Будуть вареники, пісні. Та дуже багато смаколиків, подарунків і конкурсів. Ну, тобто буде дуже насичена, весела програма. Отже, ми чекаємо, ну, кожного містяна, кожного жителя, кожного гостя. Я кажу, буде дуже, ми обов'язково це зробимо разом, це буде дуже цікаво. Дійсно, підготовка була активною, тривала доволі довго і буде дуже різноманітне таке забарвлення цього заходу. Пане Ярославе, не боїтесь, що вам колодку прив'яжуть? Ну, трошки боюсь, звичайно, але Христина мене врятує. Я його буду захищати. Пані Христина, як особисто ви готувалися до цього свята? Ми почули, що ви будете ведучою, можливо, якийсь наряд спеціально підбирали, можливо, віночки, зачіску, щось таке готувалися? Ну, буде, все буде. Буде обрядова така юбка, у мене буде віночок, обов'язково хустинка, може, я переможу. Ага. Тобто, братимете теж безпосередню участь. Ну, звичайно, кожен хоче. І будемо вести, у нас буде три ведучих, і ми будемо вести цей захід. Акцентуйте на цьому, що ці враження для людей будуть безкоштовними, ж правильно? Так, звичайно, це все безкоштовно. Їх і нагодують, навчують танцювати, співати і призи роздадуть. Так. Всі наші заходи, які ми проводимо для містян, для наших гостей міста, вони всі у нас безкоштовні. Ми не беремо ні за що гроші. Так, будь ласка, наостанок ваші побажання українцям, можливо, з прийдешнім цим святом, або просто загальні побажання. Я бажаю миру, перемоги, українізації, щоб нарешті, коли я казав своїм друзям, що приходьте на Колодія, вони дивляться, що це таке. Ну, щоб всі знали, що таке Колодій, і всі знали наші українські традиції та свята. Так. Я хочу побажати мирного неба над головою, скорішої нам перемоги, і ми всі чекаємо вас на свято. Ось так, дякую. Колодія величаємо, весну зустрічаємо. Ще є одне таке повір'я, слід утриматись від суперечок, скандалів та прояву негативну стосовно одне одного в цей день. І недарма Колодій завершується прощеною неділею, яку доведеться прощати один одному всі образи. Тому бережіть одне одного. Нагадую, ми сьогодні говорили про свято Колодія, яке відзначатимуть у Дніпрі. В гостях нашої студії були завідувач організаційно-масового відділу комунального закладу до позашкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості «Крок» Дніпровської міськради Ярослав Саломатін та завідувачка організаційно-масового відділу комунального закладу позашкільної освіти, дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міськради Кристина Шмиголь. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.